Сьогодні на наших очах формується саме етос українського воїна на Східній Україні. Що Східна Україна якраз має і формує свій героїчний наратив боротьби. Причому це боротьба як з боку української армії, так і з боку цивільного населення, яке не приймає окупацію, яке залишається віддане українським ідеалам і українській батьківщині, Україні. Тобто це той компонент, якого не вистачало тривалий час в нашій спільній історії. Такі громади, як Сватове на Луганщині, про них мало хто згадує, тому що ці громади там до 20 тисяч населення, але там подекуди страсті відбувалися набагато потужніші, ніж в великих містах. І відповідальність людини і її помітність там набагато більша. Тобто ці люди набагато більше ризикували, ніж в великому місті, бо в великому місті ти можеш заховатися за натовпом. А там, щоб створити натовп, треба, щоб вже 10% населення вийшло. І вони виходили. І саме про цей героїзм українського народу хотілося б розповісти. Сватове – місто на сході України, центр територіальної громади у Луганській області. Населення до війни – 16 420 мешканців. Сватове було під контролем України до березня 2022-го і до цього не було захопленим. Велелюдні протести у містечку Сватове вразили людей в усьому світі. Вибух був. Я проснувся, пішов, мені навіть з вікна видно було місце, де перший вибух був, прильот, звук ракети і другий вибух. Виходжу, дивлюсь нагору, так просто з порогу видно, а там все палає. Зразу видно було, як летить ракета, сильний зрив і земля трясеться. Так досить страшно. Зразу тривога, зразу не знаєш, що робити. Я в цей час була з меншою донькою вдома. Забігла до мене в кімнату і почала кричати: «Мама, вставай, нас бомблять». Я зразу включила телебачення і зрозуміла, що почалася війна. Вони спочатку зайшли в Біловодськ, потім Старобільськ там. І потім вже ми постійно спілкувалися там з місцевими жителями інших сіл, які стоять на трасі, щоб вони надавали нам інформацію про пересування їх. Тобто, чи їдуть в напрямку міста, чи не їдуть в напрямку міста. Вони заїхали тихенько, під'їхали великим складом, але заїхали одненьким БТРом, танком, явтом. Заїхав танк один. Заїхав танк в місто, він доїхав до старого автовокзалу. Він майже на границі міста Сватове, на околиці стоїть там. І він заїхав туди виїхали вперше. Наш колишній мер, колишній Євген Вікторович Рибалко, виїхав отець Дмитрій, наш священник Православної Української церкви, єдиної в Сватівському районі представник, і місцевий підприємець. Ми якраз виїхали за місто Сватове, і вони якраз на нас направили БМП, зброю. Ми стаємо, вийшли, йдемо втрьох, такого руків показуємо, що там сказали хлопці, ці орки: «Батюшка, батюшка». Все, вони зброю пустили, ми підійшли. Тоді якраз побачив ту другу армію світу. Коли ми вже рація у них не працювала, форма дуже страшна, усі чорні. Напевно, що вони ж з полігону, напевно, з навчання зразу звідти орки приїхали. В резинових чоботах зелених китайських. Ми виходили, на рівні з ними спілкувалися, не так, як ми, що там ми завойовані чи тому подібне. Просили не заходити в місто. Ми об'яснили їм, що в нас є багато людей, які мають охотничу зброю, що в нас люди дуже такі небезпечні.
що можуть щось начудити, можуть щось зробити, молотовими закидати. Дійшли до висновку до того, що ми домовились так, що вони хай стоять собі перед Сватовом, але у Сватове не заходять. Сватова – це Україна! Смерть ворогам! Понад усе! Путін! В місто вони зайшли 1 березня. Вже був загальний чат, тобто вже було інформаційне якесь забезпечення, всі між собою обмінювалися інформацією. І в той момент вже надійшла ж інформація, що заїхали в місто. І заїхали вони декілька вантажних машин з особовим складом. І рухаються в напрямку центра. Ми зразу збираємося там біля поліції, збираємося біля будинку адміністрації, і ми сідали в машину і всі їхали. Тут написали люди, хто може, мерщій до поліції, нас хочуть захопити. І просто побігли, прочитали, ти ж розумієте, як то все працює. Я особисто запригнула на лісопеда, так крутила ті педалі, там їхати, нічого. Здається, так довго, знаєте. Люди бігли просто зусюду, хто звідки міг. І, звичайно, відстань різна, і всі по-різному прибігли, вчасно-невчасно. Ми всі зібралися біля поліції. Чоловік до 200, мабуть, було. Ніхто ж не врахував, просто дивились масово. Є люди, багато стоять з прапорами, там все. Вони під'їхали, зупинились десь на відстані метрів 200 від нас і спішилися. Заїхали красивенько на своїх автозаках, висипали всі ці машин з автоматами. 3 з них вийшли до нас на зустріч і прокричали, аби вийшло 3 від нас, хто буде спілкуватися. Взяли нас на приціл, і так вони за транспортом ховалися. І десь було чоловік 60. На той час у нас особливо було ні з ким спілкуватися. Де подівся голова військової цивільної адміністрації, не знаємо. Військкомата вже не було, вони виконували наказ. Вийшла міський голова, вийшла виконуюча обов'язки начальника поліції, жінка ще одна, і вийшов отець Дмитрій. То ми казали, в нас порядок, в нас все добре, в нас сміття везуться, в нас то все. Ці всі люди працювали, і поліція їздила по місцевості. Ми намагалися, щоб не входили вони. Так сказали, що ми самі в місті, в нас є поліція, в нас є пожежники, в нас є лікарня працює, в нас все працює, тому ми не потребуємо вашої допомоги. Вони так послухали нас. Вони сказали, ми не маємо можливості вирішувати такі питання, не вповноважені. Зараз ми порадимося. Вони відійшли від нас, він подзвонив комусь, поспілкувався. Прийшов і сказав, що добре, ми поки виходимо. Добре. Вони повернулися і пішли. Згорнули всі, сіли в транспорт, розвернулися і поїхали назад. Це все було на таких емоціях, на такої ейфорії. Тобто ти нажав кнопочку «Прямий ефір». До цього я ніколи в житті не вела тих прямих ефірів через Фейсбук, тим паче. Там в кадрі там дуже багато всього, знаєте, такого справжнього людського. Можливо, десь погано чути, хто що каже, але саме перемовини оці, так? Але сенс головний, він там є, звучить. Починаючи з 1 березня, кожна наступна зустріч велась в прямому ефірі. Всі. Нас дивився в буквальному сенсі весь світ. Я максимально бачила кількість лайків – 50 тисяч з чим-то і 28 тисяч коментарів, чесно скажу. Просто я розуміла, що нас бачать зараз всі. Я розуміла, що нас підтримують зараз всі. Що всі за нас. Знаєте, якась така була впевненість. Ми не дурні, ні. Але якась була впевненість, що цим якесь натхнення, знаєте, що ми зможемо. Ми їх таки виженемо. Щось ми такі були в тому впевнені.
Ну, ми думали, що, в принципі, якби на сьогодні це все скінчилося. Але в другій половині дня, десь приблизно в 2-3 часи дня, знову сигнал збору, що під'їхали легкова машина під'їхала до будівлі поліції. Там збиралися бігом всі. Вони приїхали на 2 легких машинах. Одна була з номерами вже ЛНРівськими, а одна була з номера були заклеєні. Toyota RAV4. З неї вийшов, будемо казати так, не твереза людина вийшла з погонами полковника. Значить, поряд з ним були той, хто з нами приїжджав розмовляти перший раз. І ще додавались хлопці, молоді. Одні розмовляли російською мовою, такою руською, а одні розмовляли вже місцевою донбаською. Був такий якийсь, не знаю, хто він, звання його, він, походу, був або п'яний, або під якимось він так борзо розговорював. Він почав розказувати, що для того, щоб не було у нас на території ніяких провокацій, ніяких ситуацій нештатних, тобто для того, щоб був правопорядок, для того, щоб забезпечити нормальне функціонування органів самоврядування, йому потрібно завести сюди своїх людей. Давайте посадимо по одному чоловічку хоча б в поліцію, по одному чоловічку в міськраду посадимо. Сказав, не треба нам. Знову ж була присутня мер, яка теж сказала, не треба. Ми всі розуміли, просто якщо ще з'явиться їхній чоловічок, це все. Тобто це дай пальчик, откусять по саму руку. Ми максимально перешкоджали і не давали можливості їм зайти в місто, тобто, щоб їх не було. Після перемовин деяких, мабуть, десь півгодини ми спілкувалися з ним. Все-таки ми його уговорили, щоб не треба. Це якраз 8 березня відбулося те, чого ми боялися. Цілу ніч наші хлопці дежурили ранком. Вони просто заїхали і зайняли поліцію. Владі сказали, ви займаєтеся своїми справами, а ми займаємося своїми справами. Але ми зрозуміли, що це не так. Приїхали бігом. Там просто все на секунду йшло, я вам кажу. Те бігом було таке, то вам не передати. І заблокували зразу. Виставили збройну варту, там багато людей було. Ми зібралися, там почали знову, що таке, чому так. Вже ніхто не розмовляв. Вже йшла команда не спілкуватися зовсім з людьми. Тобто, навіть якщо хтось починав розмовляти, все не спілкуватися, попередження, хто зробить крок, стріляємо на враження. Все одно качали ми їх, качали, що виходьте, не треба цього робити. Да, кричали «Слава Україні! Героям слава!» і «Русський корабль!» Да, кричали ми все. Питались хоч так якась свою позицію висловити, що ми не хочемо руського корабля в своєму місті, в своїй країні. Вигляд в них такий, знаєте, не військо був на той час, принаймні так точно. Їх було дуже шкода. Один стояв розхристаний, грязний, взагалі просто печаль повна. Але вони поняли, що відео знімається, на нього так акцентики були. Вони його загнали туди, знаєте, там застігнули як положено і випустили по новій. То, звісно, смішно. Уже в день, коли нас захоплювали, це було 8 березня, іронія долі, нас ще вони вітали. Дівчатка, чому ви не посміхаєтесь? Свято у вас. А ми їм співали українські пісні. «Несе Галя воду» і все таке. «Києве мій» теж співали. Він просто сказав, розходьтесь. Це не Україна. Це Луганська Народна Республіка. У нас заборонені подібні
Збіговиська. Украины точка нет. Это Украина! Украина есть. Украина! Украина! Ми сюди зайшли назавжди, України тут не буде ніколи. І якщо ви зараз не розійдетесь, по вас буде відкритий вогонь. Тому ми зрозуміли, що вже супротив наш немає ніякого сенсу, тому що можуть бути жертви. Ви бачили, як ми розходилися? Як ми всі ридали? Всі ридали. Ви розумієте? Всі ридали. Оця наша мер, оця, знаєте, тендітна жіночка, взяла в якогось мужика цигарку і закурила. Ми всі в шоці були. Вона не палить, ніколи не палила. Вона просто закурила. І ми всі плакали разом, але розходилися. Зразу вже в той день чи на другий день, не пам'ятаю, кожну вулицю, хату в хату ходити, перевіряти документи. У них вже були списки, хто в АТО був, у них були вже списки, хто в ЗСУ і хто в самообороні. Найпершого чоловіка, якого в нас схопили, це було якраз той день, 8 березня, поки ми стояли. Його забрали просто з дому. За проукраїнську позицію. Розумієте? Ніхто не знає. Його немає по сьогоднішній день. Так, у мене був обшук, але мене вже в цей час не було вдома. І приходило так, що сусіди лише казали, що от приходили, мене шукали. Так тричі мене шукали. Ну, а потім, як така черга, прийшла й до мене. Хоча в мене теж люди живуть, і переселенці з Рубіжного, забирали взуття, зламали сейф, забрали зброю, недопиті пляшки з бару з алкоголем. Знайшли сокровище моє, я залив там в січні місяці виноградний спирт в бочку 20-літрову, на коньяк хотів. Навіть їх не зупинило, що на бочці був тризубець, написано «Слава Україні». 4-й раз прийшов, це був крайній раз. Прийшли, забрали, просто зайшов в кухню, забрав сковородку вог. Ну, просто зайшов, приходив, подивився, кажуть. Йому сподобалась сковородка, сказав, хорошо, готувати на кострі. Відео показували на блокпостах, хто це знімав, з запитанням. Ви знаєте, хто це знімав? Ні, мене шукали. Ви знаєте, хто це знімав? Я не знаю, кому дякувати, мабуть, моє місто таке мене любить. Десь щось шорохнеться, тебе вже підкидує. І ти думаєш, прийшли. І кожний, вони почали лазити по 5-й ранку, вже десь когось пакували, розумієте? Я не планувала виїздити. Але воно, знаєте, прийшло так в 1 секунду. Завтра вони прийдуть такі мене заарештовувати. У мене в хаті донька і син. Тобто весь супротив зараз в підпіллі, він є. Він є. Треба говорити заради тих людей, які там залишилися, які вірять, що повернеться нормальна країна, Україна, що вони і далі зможуть бути свободними людьми, які зможуть жити вільно, обирати своє майбутнє, знати, відчувати, що таке дійсно демократія. Ми не повинні забувати про щоб аби не було повторення, знаєте, як це з Луганськом трапилось. Я не хочу, аби про наше місто забули. Ми Україною були, Україною є. Ми чинили опір, чинимо і будемо чинити до тих пір, доки не повернеться Україна.